Дуже люблю свою роботу. Оцей контакт з пацієнтами, коли ти з ними говориш, можеш їм чимось допомогти, то це, ну, воно дуже, як казати, дуже воодушевляє. Медична сестра Наталія Шестозуб робить перев'язку пацієнту. Працює жінка медсестрою в хірургічному відділенні другої лікарні Полтави. За одну зміну, каже, доводиться оглядати близько 60 хворих. Основне – це перев'язка пацієнтів та підготовка обладнання та матеріалів до безпосередньої роботи. Все залежить від того, наскільки переповнене відділення, наскільки, яка ситуація зараз в країні, тому що буває по-різному. Буває і до 60 було, тобто якщо в інше відділення потрібно було теж перев'язувати, ходити. Загалом нині у другій міській лікарні працює понад 400 людей. Це, зокрема, лікарі, медсестри та молодший медперсонал. У 6 відділеннях лікарні медики працюють цілодобово. Про це Суспільному у День медичного працівника, який відзначають 27 липня, розповів директор закладу Максим Дудченко. Надавали допомогу переміщеним, беженцям, пораненим, військовим і нашим рідним полтавцям. Несмотря на військовий стан, ми осваювали нові методики, внедряли нові операції. Для цього було придбано велика кількість найсучаснішого обладнання. Із 2010 року працює хірургом Артем Балинський. До Полтави лікар приїхав у 2014-му із Донеччини. За робочу зміну хірург проводить зо півдесятка операцій. Має Артем Балинський і досвід роботи на війні. 2 роки лікар працював у госпіталях на Донеччині. Це дуже складно, тому що військова медицина, ну, взагалі відрізняється від гражданська, тому що там кожен час, там хвилину поступають поранені, там треба завжди бути напоготові. Це праця постійна в екстремальних умовах. Досвід, який я отримав за час проходження служби в зоні бойових дій, доречний в теперішній час. Як розповів директор другої міської лікарні Максим Дудченко, за півроку 2023-го медпрацівники закладу пролікували удвічі більше пацієнтів, ніж за такий же період минулого року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоць, Суспільне, новини, Полтава.